Військові Національної гвардії у Кропивницькому патрулюють територію міста. Кожен патруль має заздалегідь визначений маршрут. Слідкуємо за тим, щоб громадяни не курили не в встановлених місцях, не вживали алкогольні напої в громадських місцях. Також на службовий планшет нам надходять виклики стосовно крадіжок, бійок. Під час воєнного стану люди почали вживати алкогольні напої набагато частіше. Допомагає нести службу патрульно-розшукова собака Гент. Це бойовий побратим, каже військовий Денис. Брав ще маленьким, як він був. І виховував, воспитував, дресував її. Якщо правопорушник, який вчинив дуже тяжкий злочин, тікає, то я маю право застосувати собаку. Тобто вона швидше дожене, ніж я зараз в цьому мундіруванні. Або якщо він втік з поля зору, є, вона патрульно-розшукова. Вона по сліду може його знайти. На автовокзалі дідусь був, він загубив сумку. Підійшов до нас і каже: хлопці, я чи вкрали, я не пам'ятаю, це давно було. І ми з допомогою агента знайшли. Він просто її забув на пероні, а сам зайшов вовнутр. По запаху? Так, так точно. І так ми йому знайшли сумку. Нічні патрулювання відбуваються за відсутності вуличного освітлення після обстрілів російськими військовими об'єктів критичної інфраструктури. Там, де немає освітлення, є більша вірогідність скоєння тих чи інших злочинів. Коли люди знають, що ми патрулюємо ці вулиці, несемо службу, то вони заспокоюються, оскільки знають, що ми зможемо їм прийти на допомогу. Поряд з патрульними на вулиці почуваються безпечніше, каже Дмитро Стрельченко. В такий час потрібно більше уваги приділяти безпеці на вулиці. Тому, коли ми бачимо, що безпека на вулиці гарантується людьми в формі, які знають, що робити в будь-якій ситуації, ми відчуваємо себе в безпеці. З порушниками комендантської години спілкуються щоночі, каже нацгвардієць Олександр. За ніч ми можемо виявити до 10 правопорушників комендантської години. Якщо люди прямують на ЖД вокзал або автовокзал, вони повинні мати при собі документ, який посвідчує те, що вони туди прямують, ну, будуть на білет. Питаємо, куди вона прямує, чому порушує комендантську годину. Якщо там він їде кудись, він показує нам білет, все, ми далі йому бажаємо щасливої дороги і він прямує. Якщо громадянин знаходиться там в стані алкогольного сп'яніння, або веде себе там трішки викликаючись до себе увагу, цим самим ми також перевіряємо документи. Якщо громадянин зовсім не реагує на зауваження, ми викликаємо наряд поліції. Кількість патрулів змінюватимуть в залежності від безпекової ситуації. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.